Заходим в Бахмут. 20 часов. Куля багато рішує в голові, навіть якщо попадає в сраку. Мені все одно, коли я з покемоном, хто там йде, вагнеровці, кадировці, яка мені різниця? Контакт з противником доходив до мети. Наші мінометчики, допустим, то есть підтверджено тільки за один бой уничтожение більше 20 чоловік. Я бачила, як повискокували двоє з чогось, скоріш за все БТР. Я вже просто кричала: «Макс, лупи по них!» У нас називають, що друга рота у нас трошки той. Отбита, тому так буває. Я дав собі слово, що я прийду, я вернусь. І в Горловку. Так, я там вже не зможу. Але мені туди треба. І Крим вернемо, все вернемо. Все буде наше. Не буде їх на нашій землі. Чарівне і мальовниче місто Бахмут. Ну, по крайней мере, его какая-то частина. Честно говоря, я почувствовал вкус уже победы. ТРО – це прийшли люди, в першу чергу, це добровольці, котрі знають, що їм робити. Вони знають, прекрасно розуміють, що тут за ними тільки їхній будинок. Батальйон сформирован по приказу президента, когда организовывали тероборону до конца марта. Практически военкомат нам людей укомплектовал. Люди все местные. Это Торецк, Краматорск, Славянск, Константиновка, Бахмут, Часовьяр. У многих уже не осталось ничего здесь, потому что захвачены территории. Деревни, эти села полностью уничтожены. Вот, поэтому люди, в общем-то, в большинстве своем мотивированы. Да, було спочатку важко в плані організувати людей, тому що більшість людей була взагалі без бойового досвіду, взагалі без будь-якого досвіду, вони, вибачте, не знали, як там автомат з якої сторони тримати. Ну, це факт. Тобто від цього ганяв тут їх на стадіоні, показував, як в приміщенні працювати. І це допомогло. Навіть от хлопці, да, там отримали контузії, але повернулись живими. І зараз кажуть: дякую, що ти нам все розказував. Десь, говорить, там воно відклалось, і все це допомогло. Тому я вчитель, все життя я вчусь. Навіть коли прийшов до армії, я зрозумів, що мої побратими – це ті ж самі діти, фактично, з тими ж самими капризами, звичками, своїми емоціями. І майже нічого не змінилось з того часу. Ті ж самі діти, тільки вже дорослі, мотивовані. З тої сторони народ теж непростий. Ну, у нас були практично рукопашні бої. Рукопашні бої в окопах. То есть это вот люди, когда видят друг друга там на расстоянии 10 метров, кидают друг друга гранаты и так далее, пока всех не положат, потом следующее идет наступление. То есть в этом плане они же людей своих не жалеют вообще. Когда подготавливают атаку, они в посадку как можно ближе к нам, вот так вот, ну где-то до взвода набирают людей. Потом резкий обстрел, мы же пригинаемся все, они в это время выскакивают и начинают молотить смух по огневым точкам. А потом уже, если подскочили метров на 30, начинают бросать лимонки. Ну, нам, если честно сказать, мне все равно, когда я с покемоном, кто там идет, вагнеровцы, кадыровцы, какая мне разница? Я их подпускаю на 200 метров, чтобы глаза видеть, и больше они не уходят. Вот и все. Ну, зараз я тебе проведу экскурсию, то, как теперь мы живем. Вот так, типа. Ну, это нормально, это нормально. Ходимо, передвигаємось тільки так. Отак. Да. Картина не весела. Умови хуйня. Але жити можна. Працювали ми ось недавно. Дуже був ярка робота. Місто Соледар. Настільки тримаються запеклі бої, що бої йдуть за під'їзд. За під'їзд, не за квартали, за під'їзд іде бій. І ось був бій, контакт з противником доходив до метра. От метр
до противника метр. Запеклі бої, 30 годин, люди, там відділення наше, там 6 чоловік. А де ж мій любимий Каливан? Каливанчик, Каливанчичі, приветики, приветики, братани. А скільки у нас вже бої йде, пацани? Льох, скільки бої йде у нас? З полседьмого? Спочатку нас штурмувало, якби як пробний, мабуть, був момент, чоловік 5 або 6. Потім десь чоловік 20. Ну, бій перший йшов 4,5 години. Поклали ми, ну як він каже, командир роти, поклали ми до 12 чоловік. Це то, що аеророзвідка підтвердила по відео. І скажу, замітили за собою, все відділення замітили за собою, відсутність страху і адреналіну. От все якось було легко там. Я вам скажу, що тільки дні через два, коли вже відійшло це все, більше стало страшно, ніж в той день, коли там були. Росіяни злякані і замітили тенденцію, ми ж чуємо їхні голоса, скажу вам так, гонять їх, силою гонять, їх заставляють. І в цьому останньому бої було видно, що там і Вагнер йде, і видно, що і мобілізовані. Тому що і бачили ми ці афганські цей бушлат, цей воротник, оцей у нього. Ну, блін. А ззаді видно, що йде спецура весь у всьому обвісі, з камерами, з каліматорами, ну, з усіма приносить. Він іде ззади. А ті попереду. І оце гонять. І ще. Дуже була отака незрозуміла річ. Вони, коли не можуть взяти нашу позицію, вони криють її артою. Так їх навіть гонять так, що коли їхня арта криє, то вони в цей момент також лізуть. Ви уявляєте, як це? Коли їх же ж їхні, їх можуть її перемолотити. Ну, я так думаю, що Росія до своїх військовослужбовців відноситься як реально як до м'яса. Ми відбули 30 годин на цій позиції, прийшла нова зміна, нас вивели, нову завели. Все. І наступні хлопці також втримали, і поки її не розвалили. Вони відійшли на наступний під'їзд. Я вам кажу, що бій йде за під'їзд. Страшно. Ну, і в то же время успокаивались. Когда начинался бой, все становились спокойно и все работали как механизм. Все одно целое. И ни капельки жалости. Мы не герои. Я оружие, скажем так, до этого не держал. Спасибо нашему командиру Саше Аркову. Он нас подготавливал к этому эти все 7 месяцев. Мы обучались, мы стреляли. Ну, так вот получилось, что даже те разведчики, что с нами были, удивились, что мы так можем работать. Простая тероборона, простые вообще все разные люди, не военные, и так держали оборону. Не здали позиції, 3 часа відстояли. Ну, що робить нормальна людина через півгодини після того, коли там трошки той поприлітало? Правильно, жере. Смачного. Приємного тут. Дякую. Коли отримали ми міномети, і есть несколько грамотных у нас было, ну, которые именно с минометами. А остальные ребята подтянулись и обучили их. И 93-я бригада, сейчас они взаимодействуют именно у тех беспилотники, поэтому очень точно отрабатывали несколько раз. То есть успехи очень хорошие, на них тут уже охотились. В общем-то, перед нами ж стоит Вагнер. По данным уже давно Вагнер, Лига, вот эти вот славные парни с тюрем. Погнали! Погнали, пацаны! На початку війни попав кулеметно-мінометний взвод. І поступово опановував професію мінометника. Я вдосконалив власні навички. Зараз є командиром мінометного розрахунку. У нас склалась така дуже швидка команда, яка виїжджає на позицію, розкладається, виконує бойову задачу,
збирається, уїжджає. Буквально там через кілька секунд навіть були такі моменти, коли там, де стояла плита нашого міномету, прилітав чітко в те місто снаряд з танка. Навіть такі. Ну, смотрите, наши минометчики, допустим, то есть подтверждено только за один бой уничтожение больше 20 человек. Больше 20 человек. Хотя они выезжали каждый день. И каждый день были какие-то успехи. Поэтому тут есть чем гордиться. И, в общем-то, люди, которые работали на пулеметах, и гранатометчики, и минометчики, то есть чем. Он у нас... Девушка есть, которая с АГС очень хорошо работала с подтверждениями. Мы вышли на позицию за Бахмут, и я вышла саме в розрахунку АГС, нас было трое. Ну, по-перше, мы выставили две позиции, одну как додаткову на можливість прориву сбоку, одну основну там, где мы их бачили, где мы розуміли, вони будуть. И в той день, коли вони полізли, ну, я их побачила одразу. Ми почали наводитися. Ну, це адреналін, і це, ну, ти розумієш, що їх не можна пропустити. АГС – потужна зброя. І можна прямою наводкою, можна навісною. Ми їх тоді дуже гарно відпрацювали. І, ну, ми тоді попали не тільки в живу силу, ми попали, скоріш за все, це був БТР, тому що посадка, ще листя зелена, видимість була погана. Але я бачила, що ми влучили саме в щось таке потужне, тому що я побачила, так, підпалили, повискакували двоє. Я досі пам'ятаю ці емоції, я навіть вилізла на поле, мене хлопці за ногу дергали, кажуть, залізь назад. Я не можу, каже, мені треба це бачити, ну тому що треба було бачити. Я бачила, як повискакували двоє з чогось, скоріш за все, БТР. Я вже просто кричала, Макс, лупи по них. Це я? Коротше, крили 2.5 години. Було не весело. Якось так. Зараз покажу. Мій бліндажик догоряє. Ото мій горе-автомобіль. Нас перед цим тиждень крили артою безперервно. Там у нас були позиції квадрат, де там метрів 250 на 250 і більше 1000 прильотів туди. Танчик уже ніхто не рахував. Типа танк влупив. Та пофігу, пофігу. Тупо 152-ки клались. Тобто ми заходили на позиції, була посадка, від посадки не лишилось нічого. Просто чисте поле. І там спрацював мій правильний план, ми замінували підходи. Вони залізли в одну посадку, отримали, підірвались, вилізли, їх покосили, пацани. Вони залізли в другу, підірвались, вилізли на поле, ну а там уже. А так, я ними пишаюсь всіма. І хлопці рвуться, тобто вчора наказ комбата, там, ми їх ротірувати. Вони кажуть, ні, ми не хочемо, а для чого? Ну, нас називають, що друга рота у нас трошки той. Отбита тому, так буває. Моральне вигорання, воно є у всіх. Тим більше, коли 4 місяці спочатку було в окопах, потім ще практично без передиху. Люди з одних окопів виходять, даємо там передихнути 5-7 днів, і знову заходять. Ну, тобто, дуже складно. Хоча деякі не хочуть уходити з позиції, тому що цей от адреналін бою почувствовали, і, в общем-то, вот. И раненые не хотели уходить некоторые. Его уже тянут на эвакуацию. Он кричит, дайте мне патроны, уколите чем-нибудь, чтобы было не больно, я еще тут постреляю. Так что и такие есть. Люди разные все. За Краматорск! Пострел! Пострел! 1 октября выцепил меня танк. По моей, так сказать, по моему недосмотру. Я зарядил новую очередь, а они оказались трассеры. Меня поймали на живца. Они пустили вдоль посадки 5 тварюк. Они долго нас с Димоном не могли вычислить. Ну а потом таки, видно, танк навели, с 5-го выстрела, с последнего нас сняли. Ну как, мне только сошьют. У меня ж вот, вот эти вот пальцы у меня не работают. Вот. А этот работает, видите? А эти нет. Ну я... Сложно. Только сошьют, я вернусь назад. 9 вересня ми заходили на позицію Мисливець. Ми заходили туди 2 дні. В той день я отримала поранення. Наш АГС розбило. Вони бачили, скоріш за все, як ми йшли. Вони нас запустили і нас почала крити арта. Тобто там було без варіантів. На момент, коли мене евакуювали, ще не було навіть бою прямого. Тому
Ну, виявилось так, що навідник АГС залишився без АГС. Ну, тут я можу пояснити психологічно. Люди отримали, як би це правильно, кайф від бою. Тобто вони розуміють, що нарешті стрілецький підрозділ працює як стрілецький підрозділ. Тобто близький контакт, вони безпосередньо бачать, що вони роблять. А коли по тобі просто сипе арта, і ти навіть, ну, толку від того автомата, якщо ти просто по тобі сипе арта, і ти нічого зробити не можеш. Там трошки пригнічує. А тут навпаки, тут бойовий дух ще більше піднімається, тому що вони бачать, що вони роблять. Вони бачать, що вони дієві. А, там навіть 93-й каже: «Вах, пацани, ви вообще, ми думали, ми вас спишемо, а ви, коротше, ви такі там, ну прям вообще, прям гордость-гордость». Тому вони не хочуть іти. Тому що вони прекрасно розуміють, що вони щось вміють. Чогось навчились. І азарт боя — це... Потім вже воно доходить, що ах-ах-ах, як було нехорошо, а там ні, там такого нема. Ось ми прийшли, ось Валера, ось я. І як ти бачиш, Саня, ніде, нікого, вообще ні душі, ау! Я є, що? Максимов є ще, да, ось, втроєм ми є. Саньок, ну, блядь, втроєм ми цю хуйню не перекидаємо. Скажу вам так, що якби в України і в росіян було однакове відношення важкої техніки, арти і техніки, то давним-давно вже ця війна скінчилася. А так, коли у них стволів в 20 разів більше, ніж у нас, то тільки це і затрудняє, здержує трішки, якби замедляє наш хід для звільнення нашої країни. Я дивлюсь, як ми тримаємо позиції. Я думаю, ми маємо втримати Бахмут. Ну, тому що Бахмут не Лисичанськ. Бахмут відкриє дуже багато їм. Тому ми його втримаємо. Просто що вони накидали дуже багато м'яса. Ну, це не та потужна сила, яка була спочатку. Ми втримаємо. Ну, зараз ми вже відступати не будемо. Не будемо, тому що ми їх положили вже. Честно говоря, я почувствовал вкус уже победы. И так очень-очень много ребят. Ну, все верят, в общем-то, в победу. Уже ж, наверное, не осталось людей, которые там даже, может быть, как-то воспринимали русский мир, там, имели родственников. Я вот беседую с бойцами, уже с родственниками с России никто не общается. Потому что, ну, не о чем. В общем-то, не о чем. Им говорят, разбомбили дом, это ваши. Вам там показывают, в школу попали, в которой ты учился, пусть он там живет где-то, не знаю, в Ростове. Твоей школы нет, это ваши. Это мы сами себя типа обстреливаем. То есть, ну как с идиотами можно разговаривать? У меня тоже друзей не осталось, я незнакомых никто. То есть, вот как-то так, поэтому... ТРО, це прийшли люди, в першу чергу, це добровольці, котрі знають, що їм робити. Вони знають, прекрасно розуміють, що тут за ними тільки їхній будинок. Більше нічого нема. За ними їхні сім'ї і мотивація у хлопців є. Мотивація, ну, от, дуже сильна. Дуже сильна. Да, не у всіх. Да, там є деякі, скажімо так, там, екземпляри, але також ними працюємо. Навіть наші турецькі шахтарі, котрі там трошки ватніки були, да, зараз найперші біжуть кричать: «О, приліпі мені червоно-чорний шеврон, я бандеровець», і все. І тут ти розумієш, що реально світогляд іде міняється. Тому що, ну, повоювати, отримати на горіхи — це... Як там, куля багато вирішує в голові, навіть якщо попадає в сраку, тому тут... Патріотизм. Зараз треба патріотизм, щоб був, щоб всі діти любили Родину. Треба з дитинства саду це починати. Тому що, щоб не було от цього... разбродов в обществе. Я думаю, все сейчас понимают. Сыну моему старшему 18 лет, и он говорит: «Папа, ты не против, если я сделаю патриотическую наколку, татушку?» Я говорю: «Сын, это твой выбор, хочешь — делай». Вот уже он, видя пример с меня, он хочет это сделать. То есть он хочет в армию идти. Я говорю: «Ты возвращайся, а я пойду на твое место». Ну, пока еще рановато, пусть еще дома побудет. Короче, экскурсия. Вот тут переховывался я. От сюди він прямий прильот. Якось так, короче. Ну нічого, все буде добре. Не знаю, я дав собі слово, що я прийду, я вернусь і в Горловку. Там я не хочу ні мстити, нічого. Я хочу, щоб наша родина була свободна, іменно зараз.
А мы потом уже, после войны мы разберемся. Совсем разберемся. У меня масса этих самых задумок. Сначала разобраться с организованной преступностью, со всем этим варьем, со всей коррупцией. Должны ответить. Да даже не ответить сейчас. После войны, вот в госпитале я лежал с ребятами в одной палате, все об этом мечтают, что после войны жизнь должна быть совершенно другая, лучше. Вот так. Вот ради этого мы все и стоим. Вот уперлись и стоим. Розумієте, ну, речі, це все не важливо вже, це ми вже всі розуміли. Там, я там вчилась, в мене там народилась донька. Всі казали, що Лисичанськ – це депресивне місто. Я завжди доводила, що якщо хочеш знайти роботу, то працювати можна, гарну роботу, навіть в депресивному місці. Треба просто щось робити і показувати своїм прикладом, що місто може розвиватися. Ну, принаймні, я дуже багато для цього робила. У мене спогади. Я хочу пройтись тими вуличками і, можливо, просто поїхати. Але мені важливо. Я б хотів би повернутися до свого колишнього життя, але я розумію, поки я тут не наведу, можна сказати, порядок, поки не викинемо ми ворога за межі нашого кордону, мир не настане. Якщо вони складуть зброю, наш супротивник, фактично їм нічого не буде. Вони уйдуть назад на свої землі. А якщо ми складемо свою зброю, то країни не стане. А цього я не можу дозволити, тому що це моя земля, тут я виріс, тут жили мої діди-прадіди, і вони воювали також за цю землю і в Другій світовій війні, і в Першій світовій війні. Фактично в мене родовід такий, там всі були військові. Ну і так і трапилося, що прийшла нова війна, і з цією традицією і я став. Я хочу жити в мирній країні, займатися улюбленою справою, любити свою доньку, свою дружину, жити нормальним життям. Хочу забути за це все, як за страшний сон. Бізнес мій, звичайно, зруйнований, в ноль. Будинок просто постраждав, ще він є. Звичайно, що Званівка знаходиться зараз, це буде такий депресивний регіон, що життя тут я не знаю, коли воно стабілізується. Я думаю, наша країна велика. Думаю, десь для мене місце знайдеться на нашій неньки. Ніколи воно не було і не буде їхнє. І Крим відвернемо, все вернемо, все буде наше. Не буде їх на нашій землі. Якщо будуть відновлювати, а куди мені діватися? Будемо відновлювати, підіймати Донбас, буде все працювати, буде все добре у нас. Буде все Україна. Мы поменялись, и страна поменяется вместе с нами. Я вам хочу сказать, что мы все поменялись после этого. После этой войны люди поменялись. Мы вообще перевернулось все мировоззрение, все полностью. Люди на моря ездят, в бассейнах купаются, а мы вон дорога життя с комендантом нашим, командором. Прям я. О, нас салюты уже встречают. Бумс-бумс. Не життя, казка. Ось мій кабінет історії. Я сам вчитель історії правознавства, також викладав предмет захисту вітчизни України. Ось третій поверх, вон вибиті вікна. Оце мій кабінет. Ось що приносить війна. Лише руїни, білі страждання. Ця школа вціліла під час німецько-нацистської окупації, але не цілила вже з нашим чокнутим північним сусідом. А до територіальної оборони я пішов добровольцем, фактично, і з 11 вже березня я вже був в лавах сил територіальної оборони. Взяв зброю до рук, щоб її не взяли ті ж самі мої вихованці і мій син. Я в Донецкой области до 15-го года никогда не был, поэтому для меня это были терриконы, какие-то шахты, то, что по телевизору показывали. Я тут служил еще с первым своим полком, это с 15-го года я здесь. И получается, женился второй раз и так и остался. Да, я уже на Днепр, когда приезжаю там по делам,
Честно говоря, большие расстояния такие утомительные, и вот эта суета, все это. Тут 5 минут ты в одном месте, 7 минут ты в другом месте. Бахмутин нормально, очень уютный, хороший город был. Часовьяр вообще летом это сказка тут. И отдохнуть, и все остальное. То есть водоемы, рыбалка, грибы. Я был начальником охраны в Горловке. Потом после 2014 года мне сказали, что быстренько за полчаса смывайся, иначе пойдешь на подвал. Ну, я переехал в Бахмут. Ну и вот с 26 лютого я здесь, в теробороне. До війни в мене було дві роботи офіційно. Я працювала головою профспілки ЖКХ Луганської області. І як ФОП я працювала експерткою освітнього проєкту «Десайт» українсько-швейцарського. Це було до війни. Ну, це рішення я прийняла задовго до війни. По-перше, в мене брат з 15-го року воює. По-друге, в мене донька навчається в військовому інституті. Вона сказала, я навіть не сумнівалась, я знала, що так буде. Ну просто знаєте, воно страшно, коли твоя дитина знаходиться там, де вже приймають бій, а ти ще таке більш-менш мирному місці, я б не всиділа. До початку повномасштабної війни був власником нічних клубів. Це був місто Лиман і місто Сіверськ. 24 лютого, коли Російська Федерація здійснила акт агресії в бік України і напала на неї війною, було прийнято рішення піти війську на захист своєї батьківщини. До війни працював на шахті, ну і продовжую працювати на шахті, 33 роки стажу. Ну, закінчував начальником участка. Тобто ми тут всі різних професій, от з Ромкою нас судьба тут свела. В жизни, в мирное время, мы, наверное, не встретились бы здесь. Начальник участка на шахте и властный клуб ночных. Ну, это как обязанность каждого. У меня сын взрослый. Ну, как я мог не пойти, чтобы, как я сыну в глаза посмотрел бы. Сыну 18 лет, и я бы не пошел бы. Где бы я прятался? Это вообще не оговаривалось даже в семье. Спочатку в Добробаті, потім в Сили спеціальних операцій. А в 21-му році відмовили в контракті за станом здоров'я. У мене трошки проблеми з мотором, поранення також були, але легкі. Тобто, значущого такого нічого не було. Ну, а в 22-му почалось те, що почалось, і потрапив, куди її відправили. Я ніколи не розумів цих людей, котрі, типу, от статус, от там, ЦСО, це там... Дивіться, війна зараз повністю однакова. І пацани також риють окопи в ЦСО. Взагалі, різниці немає ніякої. Головне виконати завдання і все, і лиш ти живий.